Почати роботи з розширення проїзної частини під двоарковим мостом на вулиці Збаразькій планували ще наприкінці минулого року. І коли уже вся технічна документація була готова, на заваді стала погода. 4 грудня почались сильні снігопади, тож розширення дороги відклали. Виконання робіт пов'язано з певним комплексом таких скритих робіт, як перенос силового кабелю, який живить центральну частину міста. І при певному перепаді температур ми просто не ризикнули його зараз відкривати і переносити, тому що можуть бути досить великі неприємності, якщо б цей кабель вийшов з ладу. Комплекс робіт, який передбачає розширення, він не є такий досить складний. Ми просто демонтовуємо частину тротуару, приводимо його до нормативної відповідності, ну, найменшої, яка може нам дозволити, і демонтуємо технічну смугу. Розширюватимуть проїзну частину навесні. На самому мості комунальники вже розмістили банер, який вказує схему об'їзду. Ця схема залишиться незмінною, лише точно вкажуть число початку робіт. Замість однієї дорожньої смуги під мостом зроблять по дві у кожному напрямку. Для цього планують демонтувати стару водоканалівську трубу, яка вже давно не робоча, та звузити тротуар до 1 метра. Перекривати дорогу будуть почергово, спочатку зі сторони вулиці Богдана Хмельницького, далі з Бродівської. На проведення ремонту з міського бюджету виділять 800-900 тисяч гривень. Там повністю буде перекладатися бруківка, так що тут суттєво покращиться, значить, і не тільки те, що ми зробимо, впровадимо дві смуги в кожному напрямку, але й ми перекладемо саму бруківку перед мостом і укріпимо саму основу. Питання пішоходу з вулиці Богдана Хмельницького також розглядається при умові розширення на 7 метрів, це що зараз йде, передбачається. І, напевно, все ж таки актуальним буде пішохідний тунель в районі Двохарочного моста. Розширення проїзної частини під мостом на вулиці Збаразькій – це лише перший етап реалізації більш глобального плану – реконструкції транспортної розв'язки в районі вулиць Бродівської, Крушельницької, Збаразької.